8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено минулої доби на сході країни. Окрім стрілецької зброї, окупанти застосовували важке озброєння. Зі 120-х мінометів били по Новолуганському. Загалом за добу 23 ворожих обстріли. Найбільше на Приазов'ї. На ділянці Водяне-Лебединське найманці атакували і сьогодні. Зокрема, вели вогонь із бронетехніки. За інформацією розвідки, українські військові ліквідували трьох бойовиків. Сьогодні у Мінську має розпочатися чергове засідання тристоронньої контактної групи. Ключовою темою зустрічі стануть українські заручники в Росії. За словами Ірини Геращенко, Київ готовий до компромісів у цьому питанні. Проте від Москви немає жодної відповіді щодо обміну українських бранців на росіян. Масштабна аварія сталася на Дніпровській набережній у Києві напередодні ввечері. Камери відеоспостереження зафіксували, як водій БМВ на великій швидкості в'їхав у припарковані на узбіччі автомобілі. Попри потужне зіткнення, минулося без жертв. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту. Рівненський райсуд посилив запобіжний захід місцевому мажору 26-річному Андрієві Бузинарському. Нагадаю, син рівненського чиновника і колишнього міліціонера Михайла Бузинарського порушив умови нічного домашнього арешту і скоїв ДТП на підпитку. Рівненський районний суд. Слухання про посилення запобіжного заходу Андрію Бузинарському, синові місцевого чиновника та колишнього міліціонера Михайла Бузинарського. На засідання молодик приходить із батьком. Саме цей суд у червні відрядив його під нічний домашній арешт, відкривши кримінальне провадження за збут психотропних речовин. Андрій Бузинарський від 10 вечора до 7 ранку мав бути вдома. Проте 11 серпня його спіймали на підпитку за кермом після скоєння ДТП. Контроль за виконанням даного домашнього арешту було покладено на Рівненський відділ поліції. Відповідно, від них надійшли матеріали. Вони опитали двох свідків, які бачили обвинуваченого в нічному закладі «Лагуна» в нічну пору часу. Протягом двох різних днів Бузинарський обвинувачений був учасником ДТП о 6:50. Прокуратура просить суд взяти Бузинарського під варту за порушення умов домашнього арешту. Сам хлопець провини не визнає. Мовляв, не знав, що не має права залишати дім, адже слідство в справі про збут наркотиків завершено. І просить суд відпустити його під особисте зобов'язання. Я запевняю суд, що я буду сумлінно з'являтися на судові засідання. При кожному виклику суду я сам зацікавлений в найшвидшому розгляді справи і доказу моєї невинуватості. Та правоохоронці впевнені, залишаючись на волі, син впливової в Рівному людини може ховатися або чинити тиск на слідство. Адвокат Бузинарського переконує в протилежному. Порушення здійснені, хоча й під час запобіжного заходу. Проте порушення вчинені в той період, коли досудове слідство закінчилось. Як аргумент додає, потерпілому в тій ДТП 11 серпня вже виплатили компенсацію. Претензій до Бузинарського більше немає. Дві години в нарадчій кімнаті і суддя зачитує рішення. До залу засідань попередньо заходять правоохоронці. Змінити обвинуваченим запобіжний захід з домашнього арешту на запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів. Суд вважає за необхідне визначити обвинуваченому заставу у розмірі 147 270 гривень. Андрія Бузинарського беруть під арешт прямо із зали суду. Його батько давати коментарі журналістам відмовився, назвавши процес політичним тиском. Не відповів він і на запитання журналістів, чи вноситиме заставу за свободу сина. Поліна Спасенко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. Перед початком навчального року у великих містах буквально зашкалюють ціни на оренду житла. У столиці за місяць його вартість підскочила на 15%. Нажитися на студентах намагаються і аферисти. Як не стати жертвою шахраїв, розповість Даніїл Снісар. Одиничка за 3,5 тисячі гривень, квартира поруч з метро за 4 тисячі. В інтернеті таких оголошень сотні. Яскраві фото, докладний опис і контакти власників. Ми зателефонували на 10 номерів і у 8 випадках натрапили на аферистів. У мене вже толпа народу хоче квартиру подивитися. Ну я на пару днів не в місті. Но можу вам пропонувати внести 1000 залогу. Я поставлю вас першими в чергу на просмотр квартири.
Розпізнати шахрая можна, не відходячи від комп'ютера. Достатньо вписати в пошуковик вказаний в оголошенні номер телефону. Можливо, в інтернеті вже є відгуки про його власника. З фотографіями аналогічно. Якщо в результатах пошуку вони відсутні, значить оригінальні і раніше ніде не публікувалися. Обговорювати всі фінансові питання з господарем квадратних метрів юристи радять під час особистої зустрічі на території орендованого житла. Любые требования заплатить деньги какие-то, за что бы то ни было, до того момента, как договор заключен, это должны вызывать большие опасения, и лучше от таких действий воздерживаться. На привабливу ціну експерти також радять не клювати. Знайти в столиці одиничку за 4 тисячі, кімнату за 1000, хай навіть з килимами на стіні та заклеєними скотчем вікнами – нереально. Таких розцінок давно немає. Ніже 6 або 5,5 тисяч ви точно не знайдете. Причому к этому придется ще платити і комунальні услуги. То есть коммунальные услуги, как минимум, с такой маленькой квартиры будут тоже до 2000. То есть вот бюджет для того, чтобы снять однокомнатную квартиру, самую дешевую, в городе Киеве, это Деснянский район, Троещина. Спростити пошуки можуть ріелтори, але доведеться сплатити за консультацію та підбір варіантів 50% від вартості місячної оренди. Конечно же, надежнее, когда ты имеешь дело непосредственно с собственником. Но если вы посмотрели квартиру и все подошло, то вы должны удостовериться в том, что тот человек, с которым вы имеете дело, является ее собственником или имеет право от имени собственника ей распоряжаться. Утім, знайти житло без посередників самостійно і за короткий термін шанси є. Для цього ентузіасти створюють у соцмережах спеціальні групи, де власники шукають квартиру наймачів. Даніл Снісар, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. Сенат США може розглянути у вересні нові антиросійські санкції, щоб стримати Кремль від втручання у загальні американські вибори у листопаді. За даними Bloomberg, законопроект допрацьовують. Серед санкцій – подальше обмеження у російській енергетиці, металургії, банківській галузі, а також щодо окремих посадовців. Раніше Дональд Трамп заявив, що може розглянути зняття санкцій проти Росії, якщо Москва співпрацюватиме з Вашингтоном щодо залагодження військових конфліктів у Сирії та Україні. Майже півсотні жінок визволили з сексуального рабства під час рейду у колумбійському місті Картагена. Бранки – громадянки Колумбії та Венесуели. Їм пообіцяли роботу, а потім забрали документи та примушували займатися проституцією. Тримали жінок у підвалах нічних клубів. Під арештом уже 18 осіб, які звинувачуються у торгівлі людьми. Найстильнішого бородання обирали нещодавно в Англії. Там відбувся черговий чемпіонат бороди та вусів. Скільки часу потрібно чоловікові, щоб довершити свій образ? Далі в сюжеті. Вони могли би позмагатись дивакуватості із самим Далі. Найкреативніші бородані нещодавно зібрались у Блекпульській вежі. Тут проходив унікальний чемпіонат зі стилізації борід та вусів. 200 учасників змагались у понад 20 категоріях. Серед них – стилі амішів, мушкетерів та англійських джентльменів. Учасники стверджують, змагання непросте. Така борода потребує не лише креативності, а й витримки. Щоб встигнути причепурити свою бороду, я сьогодні прокинувся о 4-й ранку. На це в мене пішло 5,5 годин. До конкурсу учасники готувались не один рік. Придумували образи, створювали ексцентричні костюми і, найголовніше, ростили бороди. Навіть не знаю, як описати, що значить для мене борода. Спочатку відрощував її, бо не хотів постійно голитись. Потім вона стала ніби проявом моєї індивідуальності. Тепер це частина мене. Як стверджують організатори чемпіонату, цей захід сімейний, жодних гендерних і вікових обмежень. Наш конкурс вирізняється тим, що не просто оцінює учасників. Він формує спільноту однодумців. Ми запрошуємо всіх без винятку. Навіть жінки беруть участь, клеять фейкові бороди. Такий чемпіонат багато хто сприймає як жарт. А для когось ця справа цілком серйозна. Майклу, який пережив тяжку аварію, підготовка до участі повернула бажання жити. Я потрапив в автокатастрофу, у якийсь час був прикутий до інвалідного візка. Лікарі навіть казали, що доведеться ампутувати ногу. Відрощувати та вкладати бороду – єдине, що я міг тоді робити. Тому для мене це означало дуже багато. Чемпіонат бороданів проводять у туристичних містах Великої Британії від 2012 року. Змагання вже проходили у Брайтоні, Бристолі та Ліверпулі. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Поки що все. Свіжа порція новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.